Нічого мені ніхто не пише, нічого не знаю. О, кажуть, чудово. Гаразд, ми тих пару секунд виріжемо спочатку. Друзі, сьогодні тема, про яку ви вже всі бачили. Секрет дружби. І я, як завжди, почну з самого короткого, спробую вам, знаєте, за 2, 3, 4, 5 хвилин підсумувати все, про що ми будемо говорити наступних 55 хвилин. Дам вам якби головну сентенцію, головну цитату, на якій би я міг базувати сьогоднішню зустріч. Зробимо підсумок попередньої зустрічі, щоб ми пам'ятали, про що розходилося в ній, тому що це все одно дві частини тої ж самої ідеї, тої ж самої думки, просто вони мають два різних етапи. В першому етапі ми з вами говорили взагалі про ідею, які є головні критерії, щоб людина могла звільнитися від так званої своєї чуттєвої дитини внутрішньої, яка пробує нами керувати, яка пробує те, що саме людина пробує себе ототожнювати з своїм чуттєвим провідником або ментальним провідником, який пробує контролювати чуттєвий. Яка є різниця між нею внутрішньою і справжньою. Та? От як цей весь процес прожити, Ольга підсумувала, закінчила, скажімо так, минулу частину тим, що вона пояснила, тільки та людина, яка може розібратися і відрізнити, що таке віра і довір'я, що таке дружба і любов, та людина може рухатися далі, вийти на внутрішній контакт зі своїм сердечним логосом. Ну, грубо кажучи, якщо ти живеш в «Матриці», ви всі пам'ятаєте фільм «Матриця», в декількох варіантах, тільки тоді ти можеш зрозуміти, чим світ програми відрізняється від тебе справжнього. З людьми це дуже просто говорити, коли ми говоримо про програми, і коли ми хочемо донести якусь свою думку, чим ми взагалі з вами займаємося, ми собі кажемо, ви розумієте, що ви завжди вибираєте свою програму. Так як ми колись були в Едемі цілісна людина, а потім вибрали в якийсь той чи інший спосіб. Тільки Бог знає чому. Ми вирішили вивчати дві різні програми, чоловічу і жіночу, а потім ми вже, приймаючи певні екзамени, вирішили взагалі вивчити програму пізнання добра і зла. А в програмі того пізнання добра і зла Господь дав нам ще інші програми, як в поті чола працювати, як в болях народжувати дітей. І це все, що є описано. І ми розуміємо, що це програми, але це не є та запланована Богом першопочаткова ідея, яка розвивається вверх і стає його Сином Божим по благодаті, починаючи вже від створення, а яка просто опустилася для того, щоб знову піднятися. І от момент дружби, про який ми сьогодні хочемо говорити, це є, власне, один з елементів, який, як не дивно, відноситься, як на мене, до світу форм, але це не є складовою програми якоїсь з. Тому що любов, до якої ми потім дійдемо, це не є програма. Це є буттійна, складова вічної істоти, яка живе в нас, і якою ми являємося, і в якому ми потихеньку трансформовуємося. В цьому світі пізнання добра і зла. Отже, давайте почнемо все-таки спочатку, щоб не затягувати. Я би почав з цієї цитати Ольги. Сердечний логос. Я її назвав. До речі, перепрошую, що я так заскочив наперед, але ось за цим QR-кодом у нас є тема, яку ми розбираємо, 7-ї книжки. Я її переклав українською, щоб було легше читати. Вона в мене є на сайті, можете зайти і переглянути. В кого є ще старі книжки російською, теж ви можете її поглянути. Російською вона називається «Разоблачення». Українською, звичайно, «Викриття». Отже, внутрішній логос, духовний двійник або вище я, хто як його усвідомлює, ніколи не вступає в боротьбу, дотримуючись вищих законів духа. Він терпляче чекає, коли дитина-душа подорослішає до прийняття закону ієрархії, коли виросте із свого чуттєвого розуму, перестане воювати з Богом і всією своєю істотою прийме внутрішнього бажаного друга. Ось на цьому я базував як тему секрет дружби. Це вміння прийняти внутрішнього бажаного друга. Так і вирішення любих конфліктних зон. Ось на цій темі, на цих практично 4-5 словах я базував повністю останню цю і попередню зустріч. Все решта розкриває, як це здійснити. Як прийняти внутрішнього бажаного друга. І от цей логос, сердечний логос, він завжди об'єктивний, необмежений і усвідомлює.
що його постійний зв'язок із Творцем не розірваний. І на цьому можна було закінчити сьогодні зустріч, насправді. Насправді, можна її закінчити. Якщо вам цікаво, про що ми будемо сьогодні говорити, то про це. Так, ми будемо говорити про те, як перестати воювати Богом, як всією своєю істотою прийняти, як прийняти того внутрішнього друга. Хто така та дитина душа, чому вона має подорослішати, для чого взагалі той закон ієрархії, як це вирости до закону ієрархії, чому потрібна терплячість. От бачите, в тому одному реченні Ольга вміла так писати, що написавши одне-два речення, в них можна було прослідкувати весь ланцюжок. Тому що вона говорила з досвіду. Коли ти говориш з досвіду, то коли ти роздумуєш над чимось, ти аналізуєш стани, які ти проживав, і вкладаєш в речення зміст речення цілі стани, які в тебе займали часами місяці життя. Фактично, ще одне велике питання, чому ніколи не вступає в боротьбу цей логос? Чому він ніколи не воює замість нас, дотримуючись вищих законів духа? І що це закони духа? Звичайно, ми всі теми тут широко не розглянемо, але це, скажімо, про сьогоднішню тему. Тому, кому цікаво, залишайтеся з нами. Кому цікава тільки ця тема і цікавий теж підсумок, то можете переглянути зараз наступних ще 50 хвилин зустрічі. Кому не цікаво, перемотайте наступних 15. І я знову, де я почну вже цю тему пояснювати, а наступних хвилин 10-15 я спробую зробити підсумок попередньої зустрічі. Чому? Тому що вони перетікають одна в другу, як я вже сказав на початку. Отже, попередня зустріч була «Як повернути друга», пам'ятаєте? В кінці січня вона була, і ми почали з того, чому нас зраджують. І ось теж почнемо з, як я кажу, квінтесенції словами Ольги. Душа людська б'ється між ментальним і чуттєвим склом зовнішньої свідомості. А на фізичний план такі удари проєктуються як життєві невдачі, втрати, удари долі, хвороби. А тепер, користуючись цією аналогією, уяви, що в пастку між склом потрапила велика кількість комах, які не тільки відчайдушно б'ються об скло, але ще й не тикаються одне на одну, калічачи свої крила. Це і є неприйняття ближнього, несумісність, боротьба зі своїми побратимами. Коротко, сингулярно, ясно і зрозуміло. Але давайте глянемо на це. Якщо наша душа знаходиться між тими двома шклами, як ви бачите, зліва це шкло чуттєве, справа це шкло ментальне, бачите, що з чотирьох сторін взагалі є простір. І щоб вилетіти в будь-який з просторів, попасти на свободу і змогти побачити це ціле місто, яке є перед нами, я би його назвав духовним містом, так? Щоб рушитись в нього, щоб відчути вітер, щоб побачити красоти і висоти всього, що створив головний архітектор, ми в даній ситуації мусимо зробити алогічний крок. Замість летіти вперед, як метелик, нам треба полетіти в будь-який з інших напрямків. Але не вперед і в жодному випадку назад. Назад неможливо бо шкло, і вперед неможливо бо шкло. Нам треба вилетіти вгору. Тяжко летіти вниз. Плюс, вниз не факт, що ти вилетиш, тому що впадаючи вниз, ти впрешся в землю. А тобі ж все-таки треба летіти. Можна вправо, можна вліво, можна вверх, правда? Так от суть є того, щоб між двома шклами чуттєвого і ментальної асоціації себе не залишатися. І оце є головна боротьба, коли ми хочемо товаришувати з кимось. Уявіть собі, що перед вами за тим шклом стоїть інший приятель, який ж теж стоїть між двома шклами. І ви бачите один одного, бо ви є близько один біля одного. І ви знаходитеся в одному місті, і у вас є спільні інтереси. І вас, можливо, навіть цікавить колір крил один одного. Можливо, вас цікавить, я не знаю, той ж самий тип, та ж сама порода. Я не знаю, метелик бачить такого ж самого метелика, або, я не знаю, величина крил вас зацікавила в ньому, або, я не знаю, довжина, там, рісниць, що там метелики, я не знаю, як називається. Та? Тобто, в принципі, воно відповідає ідеї тварного начала, яке теж відчуває симпатію до собі схожих істот. І в більшості та симпатія асоціюється рідше з духовними складовими, а в більшості з фізіологічними, які, в принципі, мали би повпливати, бути продиктовані, скоріше, програмою дітонародження.
І та симпатія такого плану, про яку ми з вами говоримо, коли два метелики застряли між шклами і дивляться один на одного і симпатизують, тобто мають потяг один до одного, це фактично є оцей момент дуже схожий. Вони насправді в одному просторі знаходяться, вони близько один біля одного знаходяться, але вони не можуть летіти один до одного, хоча йдуть поруч. Бо їхні чуття і їхні думки їм заважають. Асоціативний погляд один на одного через шкло або думок, або почуттів залишає їх в своєму полі, а не дозволяє вийти і об'єднатися. І, я не буду давати зараз вихід, зразу хотів дати вихід, але я згадав, що я ж підсумок роблю попередньої зустрічі, а не даю вже сьогоднішню. І що ми тоді сказали минулого разу, що за великим рахунком вони найсильнішими каталізаторами внутрішніх сил і попускаються людині як необхідні засоби для її пробудження в світ духа. Тобто оці удари, вони повинні нас довести до абсурдності. Якщо вам сюди залетить ще один метелик, але вам сподобався хтось, ви з ним почали комунікувати, ви почали приятелювати, і в якийсь спосіб ваші зеркала стали поруч, ментальні або чуттєві, і ви з один до одного змогли залетіти. Але ви далі перебуваєте між ними і не можете вилетіти з них. Плюс ви ще починаєте, крім того, що битися в переднє і заднє шкло чуттєве або ментальне, ви починаєте битися в чуттєве ментальне шкло вашого приятеля, а що найгірше, ще по його крила починаєте битися. От в цей момент Ольга геніально далі пояснює, чому люди завжди будуть зазнавати кризи. Чому вони будуть калічити себе і ближніх. Чому вони бачать один в одному ворога. Тому що вони не розуміють, що у всесвіті енергії є не тільки вдосталь кожному, а її є більше, ніж вдосталь. І не тільки для кожного, а ще й для тих всіх інших, котрих ми можемо творити. Але давайте, щоб я не затримувався, бо я пообіцяв через 10 хвилин піти далі. Ольга каже, Бог бере, от наступний момент, нам треба вилетіти вгору і що є суттєвим? До чого тут вилетіти вгору? До якого пізнання вилетіти вгору? Вилетіти вгору до пізнання міста, яке створив головний архітектор. Ти ж не метелик, ти ж не створив міста. Ти навіть не маєш тих вмінь. А хто створив всесвіт довкола тебе? Той, хто тебе створив і бажає тобі добра. А хто може тобі бажати добра? Той, хто є добрий в першопричині. А добрий в першопричині – це є той, хто є твій найбільший приятель. І мені здається, що людина, котра... Я не впевнений, що я маю право про це говорити від першої особи, але читаючи містиків, святих і роздумуючи над творами, над генієм християнства, напевно, маю право сказати, що християнство було створене Христом як унікальна релігія. Воно не було ніколи релігією, але, скажімо, християнство було створено церквом як унікальна спільнота, отак краще сказати. Спільнота друзів, людей, які були усиновлені Богом. Отак би я сказав. І люди, які були усиновлені Богом, стали усиновлені посередництвом зустрічі з Христом, який є братом їх всіх. І в Христі вони знаходять Отця як тата. І це все поєднання християнства, як я його бачу, на сьогоднішній день нам підказує одне, що бути усиновленим треба зустріти Христа як приятеля. Не як грізного творця, не як супермудрого архітектора всюди присутнього, а як особистого, сердечного, індивідуального приятеля. Personal Jesus. Була така пісня, вона трошки мала інше значення, на жаль. Але якщо слухати її, я б сказав, правильно, тобто по-християнськи слухати її, а не так вслуховувати ці слова. Бо я просто знаю, про що розходиться, тут трошки Депеш Мод там намудрив. Але ідея Personal Jesus є дуже правильна. Нам кожному даний особистий Христос. І якщо в нас немає дружби з ним, якщо в нас немає приятелювання, нам бракує тих стосунків, і тоді ми починаємо, бо наша природа, вона відчуває, що ми так і створені, що в тому пазлі нашої людської свідомості ніколи не може бракувати головного вогню душевного і сердечного. Ним є Христос. Він запалює ту нашу свічку сердечну і дає силу до горіння, дає цікавість до горіння,
дає стимул до горіння, дає бажання до горіння. Він, англійською мовою є таке слово accomplishment. Реалізація, самореалізація, глибинна внутрішня реалізація кожного з нас. Так, в цьому була взагалі суть цілої нашої сьогоднішньої зустрічі, бо якщо не сказати цього, що далі говорити про земних друзів? Далі ми дійдемо з вами до того, звідки появляються блоки свідомості, і як ми хочемо компенсувати земними друзями брак внутрішнього друга, і чому воно не може зреалізуватись. Тому що в момент, коли ти не маєш, не отримуєш того зв'язку і не підтримуєш того зв'язку по вертикалі з логосом, ти починаєш в той момент чимось все одно жити, якоюсь енергією. А що ж тобі перекриває налаштування на Христа і на Логоса? І завжди можете бачити тих два дзеркала. Зліва емоційне, справа ментальне. Яке з них, який клапан, емоційний чи ментальний, відкрив в твій колодязь сердечний доступ енергії? Якщо емоційний, то твій колодязь починає наповнюватися бурхливою емоційною червоною енергією. Якщо візьмемо ментальний, то тоді, я не знаю, жовтою водою з піском немішаною людських думок. А ти потребуєш чистої, світлої, прозорої енергії духа. І от замішана вона червоною, активною, бурхливою червоною кольором, або візьмемо жовтим ментальним таким кольором, ти зразу розумієш, що це не то, бо ти не можеш бачити в глибину, ти не можеш бачити самого себе. Ти можеш бачити, дивлячись в себе, в свою глибину, той колір, який вже туди намішався. І тоді його треба очистити, заспокоїти, профільтрувати, щоб знову бути собою. Чому це треба робити? Головне питання є, що ти хочеш побачити, себе свого істинного чи щось інше. Якщо ти хочеш бачити свої емоції, нічого злого немає, тоді домішувати чуттєвої енергії, жити чуттями. Якщо ти собі не задаєш того питання, хто ти і навіщо ти тут, нічого, ніяких проблем. Навпаки, якщо ти людина, з іншої сторони, якщо ти людина, яка хоче подивляти світ думок, ментальний світ і пізнавати велич думки, генії думки, і тим задовільняєшся, все в порядку. Якщо ти відкрив клапан ментальний, в твій колодязь натекло ментальної води жовтого кольору, чи там води з піском, і ти вивчаєш кожну піщинку, і тобі це цікаво. Але якщо ти є шукач істини, який хочеш зрозуміти себе і пізнати істинного Бога і Логоса, який є в тобі, який тебе створив, і реалізовувати свою глобальну проблему життя, тоді тобі буде заважати мул думок чи емоційне забарвлення чуттів. Тобі треба тоді витишитися і, власне, відкритися на справжнього друга. На внутрішнього друга. Доручити йому в цей момент опустити тобі, наповнити твій колодязь водою його благодаті, присутності, товариства, спокою, миру. Кожен називається своїм словом. Бачите, я не стримався, вже розповів суть цілої теми, замість дати підсумок минулої. Але все-таки. І коли ми говорили минулого разу про механіку взаємодії, про участь Бога в нашому мисленні, Ольга каже, можливо лише тоді, коли вікна свідомості відкриті. Це центральний, якщо брати канал, різні плани свідомості, передсвідомість, підсвідомість, свідомість, надсвідомість, вища свідомість, об'єднана космічна свідомість, аж до боголюдської. Ну, вища і потім боголюдська. Так от ці вікна свідомості повинні бути відкриті. А що це означає? Коли людина налаштована на розуміння того, що вона є присутня на різних планах буття, що вона є багатовимірна і що кожен з її провідників свідомості, на якої б вона себе не усвідомлювала, є не останній, а вона має до чого розвиватися. Але теж, котра пам'ятає, що вона є передсвідомість і підсвідомість. І що їй природньо теж це все, що є природньо її ворогами. Звідси виходить не осуд. Це я щойно собі оце догадався. Звідси повиходить не осуд ближнього, який перебуває в повному грісі чи в агресії. Тому що ти розумієш, що він проявляє свою передсвідомість або підсвідомість, агресію, яку він не може контролювати. Чи саме я кажу, ти розумієш, люди особливо, коли перенапружені, вони йдуть під впливом, я не говорю навіть про військових, а просто про людей, які перенапружені від нервового потрясіння. Вони вже знаходяться під певним впливом ПТСР. Вони не є такі, як всі, не є нормально мислячі, до них не можна нормально відноситись. Військові, які були під бомбьошками, це взагалі це люди, які дуже часто повернулися іншими, які самі себе не розуміють, які самі собі не можуть дати раду.
І чого їм дивуватися, коли у них відбуваються емоційні зриви? Звичайно, не можна все покривати, знаєте, білим полотном і казати, що нічого страшного, нічого не сталося. Ні. В світі свідомості кожна людина за кожен вчинок повинна дати відповідь. Кожна людина, яка очорнила когось, кожна людина, яка зневажила когось і зробила це словом, а ще гірше листом, написано, знаєте, не горить, повинна або перепроситися і сказати, що вона була неправа, або нести відповідальність за свої зроблені вчинки. В нашій душі ми можемо єдине, що зрозуміти, що проявилася людська передсвідомість або підсвідомість неконтрольована, під різними впливами, збудження, агресії, протистояння, різні могли бути магічні впливи. Там варіантів неміряно. Факт залишається фактом. Хто би не підняв цей мул низькосортних емоцій, негативних думок, і закріпив і вивів на фізику, хто б це не був, але ця людина це може перекрити тільки покаянням. Немає іншого варіанту. І люба людина, що бере співучасть і має свою думку на ту тему, якщо вона має цю думку, а не вміння трактувати об'єктивно факт, вона бере участь в долі цієї людини і несе з нею хрест. І нести хрест – це попасти в розтяжку того мінуса, який контролює ту людину. І тримати за неї відповідь, як Ольга казала, удар. Такі речі можна робити в тому випадку, якщо ти дійсно пережив ту проблему і маєш протияддя, до якої має та людина. Треба добре знати людину. Тому в християнстві ніколи не рекомендували, а ще й забороняли молитися за людей, особливо, які мають вплив потужного мінусу, які в режимі, або які мають проблеми такого характеру, з якими ти не вмієш боротися, на якими тебе ні старець, ні Бог не благословив. Тому це так серйозно. Тому часто нам приходиться пояснювати, чому за певних людей не можна молитися. І це не означає, що ти не дружиш. Навпаки, якщо ти друг тій душі, ти розумієш, що твоя душа, перебуваючи в стані присутності Логоса, зможе направити в його сторону руку допомоги, коли він попросить. Але якщо ти віддаш себе мінусу тої людини і не будеш в стані благодаті Божої, то коли в нього прийде момент осяяння, ти не зможеш нічого теж запропонувати, бо ти будеш подавлений його мінусом. Тобто це не є просто духова рація, це є рівень духовної стратегії допомоги ближньому. І її Христос пояснив дуже правильно: ніхто не руйнує, не будує свою хату, не будує чужу хату, руйнуючи свою. Ось що він мав на увазі. Фундамент завжди стояння на Богові повинен бути головним в твоєму житті. Але, попри все, ми сказали про взаємодію, ми сказали про вікна. І коли ми говорили про ті вікна, власне, то вони повинні бути влаштовані один одного і долати опір, бачите, тварної частини розуму. А яка є тварна частина розуму? І от ми бачимо 3 різновиди чуттєвого лінивого розуму, і ми минулого разу їх обговорили. Чуттєве сприйняття, розумовне сприйняття і омоглядне сприйняття – це сплав почуттів і розуму. Але зациклений на зовнішніх формах світу. Тобто ти можеш врівноважитися, але жити задля ідей цього світу. Не розуміти, що там в Царстві Небесному. Недавно слухав ролик Святої Бригіт, про Святу Бригіту, де вона, власне, дуже так чітко і гарно, бо вона з дитинства мала візії Христа, потім вона мала Богородицю, це будучи одруженою людиною. Тобто, коли нам розповідають там про досконаліший спосіб життя і про те, що візії можуть бути тільки у монахів, то недавно, пам'ятаєте, що з минулого року на каналі є записи пана Гусика, і він, власне, про це говорив. Я розумію, що він цитував Климента, бо був такий святий на початках, в Вогняній церкві, ще, знаєте, в першому столітті, котрий чітко це пояснював, що досконаліше може бути тільки сам Христос, а не форми, які ми вибираємо. І власне було нижні щаблі розуму, бунтуючий, осуджуючий і деструктивний. Це, власне, ми теж минулого разу розглядали, і це я щойно що згадував. Бунтуючий, власне, і деструктивний – це коли людина вже піднімає енергію передсвідомості, підсвідомості, і ти розумієш, що там просто валить така неконтрольована тваринна агресія. Це ті типи енергії, з якими ти не можеш сердечно співпрацювати і щось їх міняти, але це то, де
якщо сказати не по-християнськи, це той стан, який можна подолати тільки повним дзеном. Добре. Отже, але ти зустрічаєш ту чуттєву дитину. Ми, власне, провели підсумок минулого разу. Ми казали, що ця дитина в нас, ота егоїстична, винахідлива, чуттєва, вона є хитра. Вона використовує фрази штампи. І от це дуже актуально. Коли людина каже, ну ти ж розумієш, що ситуація ніколи не є однозначною. Це фраза штамп. Бо вона нічого не говорить ні про яку конкретну ситуацію. Вона говорить назагал про все. Вона обговорює лише своє сприйняття форми, не сам факт. Це теж. Я відчуваю, я думаю про що, про який конкретно факт, про яке конкретне слово. Такі люди чуттєві про ментальні речі дуже часто не говорять, вони в них плавають, вони в них дуже швидко зупиняються і розчиняються, тим самим створюючи перешкоду духа. Це чуттєвий. Якщо ж ментальний, то ментальний провідник, цікаво, власне, ми його розглядали, там була така гарна фраза: повір в себе, але не довіряй своєму розуму і почуттям. В себе, як потенційне творіння Боже, потенційного Сина Божого по благодаті. Але не видавай за істину висновки дитини-антагоніста. Антагоніст – це той, що постійно протистоїть, який не має миру, який відкидає все, що за межами його кругозору. І все прикриває своєю думкою. Я маю на це свою думку. Оце фрази штампи і своє сприйняття факту. Я колись пам'ятав на ту тему, що говорити про свою думку можна в тому випадку, якщо ти можеш мені пояснити, як ти прийшов до неї, і як ти, якщо ця думка вже натхнена Богом, пояснив її на вищих щаблях світу ідей, плану, причини, як ти це опустив аж до світу конкретної думки. А якщо це просто твої емоції прикриваються небажанням почути іншу думку, але не вміють аргументувати, от це, власне, дуже схоже на цю дитину. 3 кроки до свободи – це визнати внутрішню дитину. Це свобода від будь-якої ситуації, від будь-якої проблеми. Власне, визнати внутрішню дитину в'язне сприйняття чуттєво-інтелектуального. Потім прийняти допомогу тих, хто знає вихід. Зазвичай тут найбільший страгл. Людина зупиняється і не хоче далі рухатися. Бо її его хоче само її вчити. І відмовитися від потурання чуттєвому розуму. Відмовитися від чуттєвого розуму дуже важко. Бо ті чуття насичують твої думки, і це коло думок і почуттів, в яких ти крутишся, воно тобі дає відчуття внутрішнього руху і припливу енергії. Насправді це те ж саме замкнене коло. Але від швидкості обертання енергії в тому замкненому колі тобі здається, що це є твій внутрішній духовний рух. І от оцей впертий розум довго не визнає власної немічності, відкидаючи необхідну допомогу. Це як підсумок тої людини, яка, от бачите, не рухається вверх, а навпаки вниз падає. І як крок до звільнення минулого разу ми запропонували такі варіанти, що ти можеш поставити перед собою мету розпізнати всі хитрощі свого чуттєвого розуму. Це правильна мета. Але увага, щойно ми це сказали, але з середини своєї бунтівної дитини зробити це неможливо. Тому що твоє его само себе не може вилікувати. Бо твоє его включає тільки енергію протистояння, тільки енергію бунту, тільки енергію впертості, бо ця дитина є вперта внутрішня. І впертість дає наступний поштовх до того ж самої ситуації між чуттями і думками. Відчуттями і думками. Відбувається повне ототожнення з нею твоєї особистості, і весь світ буде оцінювати суб'єктивно. Ти себе починаєш ототожнювати з бунтівною дитиною, тоді ти її оправдовуєш, ти її захищаєш. Часто люди, які борються за права дітей, власне, це люди, які не розібралися зі своєю внутрішньою бунтівною дитиною, і тоді вони борються за інших же ж бунтуючихся дітей. Вони відстоюють права, а насправді вони живуть в тому внутрішньому дискомфорті. І навіть самі не знають, чому вони такі борці, знаєте, за права всіх і вся. І от якщо зрозуміти, що це неправильно, то як ж тоді правильно? Правильно, зрозуміло, налаштуватися на Христа. Але, власне, яка різниця між людиною, яка бігає по замкнутому его-колу бунтівної дитини, і людиною, яка вилітає за рамки цього шкла? Раніше ти посилав у світ чуттєве світло, бажаючи все в світі зробити радісним і прекрасним. Оце та людина, що бореться за права дітей і хоче, щоб всім було добре. Але в просвітленому стані свідомості, коли твій внутрішній логос вбирає в себе і інтелект, і почуття, і саму твою плоть, ти стаєш розсіяним світлом. Вона говорить про трансмутацію. Ти коли хочеш зустрітися з логосом, ти коли хочеш зустрітися з Богом Отцем, ти розумієш вже з історії Мойсея, що в цьому тілі це зробити неможливо. Бо по крайній мірі воно згорить, воно не витримує чистоти Бога Отця. А що тоді?
А тоді воно повинно перемінитися в то тіло, яке мав Христос після Воскресіння. Коли мільйони кілотон пройшли через його земну плоть, і він трансмутував. І залишив навіть слід плащаниці. От як відбиток, як свідчення того, що мільйони кілотон енергії можуть пройти через фізичну плоть і не розірвати його, а воно трансмутується і перетворюється в то, в чим він став після Воскресіння. Це є геній християнства. Це другий геній християнства. Перший – це війти, стати сім'єю Бога Отця через потоваришування з Христом. А ви пам'ятаєте, ми в дитинстві що робили? Ми різали палець, прикладали один до одного і казали, що ми тепер з тобою брати навіки. От Христос зробив то саме своєю кров'ю, тільки не в такий дитячий фізичний спосіб, але в інший фізичний спосіб, померши за нас і через водне хрещення, Він зробив нас співучасниками. Так от, а друга частина грандіозна – це то, про що ми щойно говорили. Це трансмутація. Це переміна людини. Це коли ти отримуєш то тіло, в якому ти можеш назбирані тобою внутрішні духовні скарби оцінити і в них жити. Якщо ти був світлом все життя, ти приходиш в стан, в якому ти починаєш бачити очима світла. Ти починаєш бачити енергетику інших людей, стани інших людей. Ти починаєш жити тими станами, ти починаєш бути тим станом. А не тільки відчувати, уявляти чи назбирувати його. От ми про це минулого разу говорили. Нагадую, що це з цієї книжки взято, кому цікаво, вона продається. Внутрішній же твій чоловік, твоє вище я, сердечний логос, споконвіку належить до духовного світу. Він не розщепився подібно до Адама, не змінив свою матрицю пам'яті. Він завжди об'єктивний, необмежений і усвідомлює його постійний зв'язок із Творцем нерозірваний. І от дуже важливо це, власне, підкреслити, що це є ви. Це є ваше інше вище я. Воно завжди було з вами, воно прийшло від Логоса. Ви не вмієте тут на землі розрізнити поки що їх. Внутрішньо рухаючися сходинами внутрішнього замку, як писала Тереза Вільська, ви можете потім зрозуміти, що в тому замку там є багато кімнат, і в кожній з них є свої інші і тип, і світло, і колір. Але це все буде потім. Головне збагнути, хто вам потрібний, хто є той друг. І от закінчили ми минулого разу оцим. В обійми Господа душа падає завжди в повному банкрутстві, а не в самоствердженні. Це якби головний ключ для того, щоб дойти до того секрету, про який ми будемо зараз говорити. Сподіваюсь, що я... важко. І от, власне, не в самоствердженні, бо самостверджується або чуттєва, або ментальна сторона. І це не говорить вам людина, яка не самостверджується. Не питання в тому, хто є я, питання в тому, хто Ольга Совляк, яка це могла написати, і яка могла описати цей процес, бо вона його пройшла і прожила. Але логіка в цьому є. Коли ти не створюєш великий, коли ти максимально маленький створюєш опис ситуації, або взагалі не створюєш, ти швидше побачиш результат і вихід. От що відбувається. Завжди є вихід. Завжди є пояснення, чому і навіщо. Навіть дуже швидко, навіть за 3-5 хвилин ти можеш побачити чи саме щось, що тобі здавалося глобальною проблемою ще півгодини тому. Але от як в той момент в душі своїй не утримувати рамки правильно-неправильно, але розуміти, що це неправильно, але не судити за те, що неправильно, оце головний ключ, який нам треба знайти. Знаєте? Щоб сідничка сіла на твою руку, треба бути в повному мирі і в рівновазі, щоб вона тебе не боялася. Не створювати зайвих хвиль, як часами каже Богдан. Тому як співпрацювати з людьми, і то, напевно, було останнє, чим ми закінчили. Це, власне, про друга і так далі. Вір в людину, але не будь довірливим до людини. Довіряй другові, але не проявляй довірливості до його недосконалих висновків. Довіряй другові, але не проявляй довірливості до його недосконалих висновків. І це бути другом, коли ти розумієш, що людина помилилася, і ти їй кажеш це. Але якщо ця людина не хоче тебе чути, ти відходиш в сторону і кажеш, добре. Повір у себе, але не довіряй своєму розуму і почуттям. Це в себе внутрішньо. Бо часами ти кажеш людині, дивися, є найбільш оптимальна ситуація, можемо тобі допомогти в цьому і в цьому. Переговорили зі всіма людьми. Найкраща оця форма. Ця форма, на яку ти завжди надіявся і в яку ти вона не підходить нам. Вона не наша форма. Це твої бажання, видані за прекрасні бажання, але на фізику вони так не виходять. Це не є в проведінні Божому плані.
Ти даєш людині можливість прийняти нову форму, людина бунтується, кричить, б'є по руках і каже, що тільки вона права, і всі решта не праві. Ти відходиш в сторону. Кажеш, гаразд, я чим міг, тим поміг. Якщо все, що ми говоримо, і всі ми погані, прошу дуже, розвивайся так, як тобі здається правильно самому. Коли ж ти допомагаєш людині, ти не переслідуєш своїх цілей, тому тобі легко відійти в сторону, бо в тебе нема своїх особистісних в тому інтересів. Але коли є в когось особистісні інтереси, тоді виникає бунт і протистояння, бо там є щось третє заховане. Коли є сильний бунт, сильне потрясіння, сильна агресія, значить людина пробує цією енергією відстояти щось для неї настільки важливе, що вона може навіть зневажити всіх інших людей, відстоюючи той інтерес, який в неї десь далеко глибині скритий. Іде чи в передсвідомості, чи в підсвідомості, це тільки тій людині відомо. Але в процесі співпраці, власне, це і повинно вилізти. Повинно розрядитися любе шкло. От дивіться, я маю тут таке шкло, і от ви можете глянути зараз. От як мене буде зле видно, правда? От подивіться. Але ж це тільки шкло, подивіться. Так от, якщо це шкло нам заважає побачити один одного, от бачите, тут щось поцарапано, якась буква, то його можна тільки забрати і розбити, але не можна, втримуючи шкло, кричати, це ваша проблема, що ви не вмієте дивитися через шкло, бо я ось тут є самий собою і хочу бути собою, і хочу говорити, яким я є. А чому ви не вмієте побачити мене дійсним, це ваша проблема, купіть собі окуляри. Та які окуляри, якщо ти тримаєш в руках своє чуттєве шкло і не даєш людям тебе побачити? Ні, це не я, бо я добрий, бо я правильний, бо я то, бо я сьо. Розумієте? От маєте наочний приклад, як людина чи саме себе поводить на рівні провідників, а на рівні фізики це все виглядає дуже абсурдно. Якщо цікаво вам про це буде почути більше і глибше, про що ми з вами зараз говорили, 17-21 квітня Богдана буде в циклі лекцій формування людини нової епохи, власне, давати зріз. Насправді ви багато чого можете почути і в цих лекціях. Дуже багато ви можете перечитати в Ольги з її книжок. І формально ці курси вам не потрібні для того, щоб прочитати книжку чи зрозуміти думку. Ось берете книжки, чи купляєте одну з 12 книжок, читаєте на здоров'я, якщо вам потрібна тільки інформація. Але якщо вам потрібно поле однодумців, запрошуємо вас на курс. Тоді ви і познайомитесь з людьми, і познайомитеся з людиною, яка особисто була не просто знайома з Ольгою, а була одною з її найближчих учнів, і вони разом, як команда, працювали багато років пліч-опліч. Звичайно, що не тільки вона, звичайно, ще є ще інші люди. Зараз я вам говорю про те, що буде у Львові. І ви можете перечитати в нас на сайті всі тематики того курсу, що вона буде давати. Це буде так званий перший курс, так він завжди називався. Зараз ми його називаємо «Формула людини нової епохи», бо перший курс чи п'ятий курс – це є цифра, це назва, яка не говорить про суть процесу. А більше ви можете знайти за посиланням. Ми повністю описали в нас на сайті всі теми, які є. Тобто ви, як то кажуть, не купляйте ніякого кота в мішку. Ви знаєте, куди ви йдете, що ви почуєте, над чим ви будете працювати і який досвід вам будуть передавати. Це ж не просто зустріти однодумців. Однодумців у чому? У книга Ольги Ясовляк. А що, ви вже прочитали всі книги, щоб зрозуміти, що ви хочете бути з однодумцем? Ще ні. 12 книжок – це трошки багацькувато. Тому там, принаймні, в темах буде перечислено, які теми з її книг ми будемо розглядати. І тема, яку ми зараз розглядаємо і сьогодні розглядаємо, це тема викриття, то я вже говорив, вона тут є. І от ми продовжуємо, власне, другу частину з цієї теми, це, власне, секрет дружби. Затягнув я все-таки. Отже, щодо секрету дружби. Давайте йдемо до суті, а далі вже будемо пояснення його. Дружба – це любов, проявлена в дії. Це практика любові. Не можна полюбити Бога, не ставши Його другом і не прийнявши Його як друга. Підключившись до єдиної духовної субстанції через друга, звідти можна опуститись до будь-якої конкретної людини, але не навпаки. Тобто, мене в великому діє закон. Тобто, то, що ти міг прожити з кимось одним, потім по аналогії ти зможеш прожити з багатьма. Але якщо ти з кимось одним цього не прожив, то з багатьма це незрозуміло, як проживати, правда? Так от, секрет дружби – це полюбити Бога, але щоб його полюбити, треба стати його другом і прийняти його як друга.
Людина, яка не любить Бога, не стала його другом, не буде мати друзів на землі. Тому цей, знаєте, молодіжний максималізм, який часами так легко використовують різні тоталітарні секти і всякі лідери, це вони говорять про плавальні високі поняття, але не додають оцих тонких акцентів. Вони зомбують людей самим правильним відчуттям того, що дружба – це є поняття, яке цінне, якого вартість є величезна, тільки не пояснюють, де його корні ростуть. І починають далі говорити, що ти за друга повинен, ти мене назвав другом, і тепер ти мені винен, або я тобі винен, тепер ми маємо і в вічності, і то, і відповідальність, і все, і там жертвувати. Але ж якщо ти Бога не полюбив, то що ти будеш жертвувати? Енергію свого его. Навіть якщо ти пожертвуєш енергію свого его, воно нічим тобі не допоможе полюбити Бога. Якщо ти підпорядкуєш всі свої его-програми іншій его-програмі і будеш прикривати це правильним листочком дружби, це дружбою не стане, якщо ти до того не зміг полюбити Бога, тобто стати його товаришем. От в чому є фактично секрет. І ось в чому є обманка тих всяких тоталітарних сект і тоталітарних тих всяких, не тільки тоталітарних, а просто всяких угрупувань сектантського характеру, де вас зациклюють один на одному і говорять про дружбу і про любов, і ви починаєте бути винними на чуттєвому чи на ментальному рівні, то відчувати ті прив'язки. Власне, чим школа відрізняється, що тут немає фізичної прив'язки. Хочете кудись там приходити на спільні зустрічі, хочете не приходите. Але кожного разу маєте можливість прочитати в книзі, почути, чим ми займаємося, і запитати себе про свої внутрішні глибинні стосунки, отак розібравши кожен з пунктів. Я ж не тільки це розглядаю, це я чим ділюся з вами. Я, наприклад, знаю, про що ми будемо говорити наступного разу. Наступного разу я хочу говорити, так як зараз є час посту, я хочу говорити про те, як ми боремося з різного типу пристрастями нашими, як вони працюють, як відпрацьовуючи, наприклад, одну з них, Ольга там дає таку цікаву, якщо я не помиляюся, духовний захист вона називається, чи духовний імунітет та тема називається. От я зараз її це читаю, буду ділитися з вами наступний місяць. Думаю, що трансляція буде, до речі, 21-го в суботу. В суботу не вийде. Скоріше в неділю. Не суть важливо, я напишу, друзі, я напишу. І вона каже, і от хочеться, я сам це вчуся, і цікаво, каже, коли ти працюєш з чимось одним, насправді воно ослабіває, то друге зовсім теж негативне, яке в тобі, воно підсилюється тільки за рахунок того першого. Що з тим робити? Реально, що з тим робити? Отак запитаєшся на хлопський розум, і людина не відповість. От Ольга відповідає, описуючи весь процес від початку і до кінця, а не просто вириваючи з контекста і глушачи людей прописними істинами. Сильніша матриця підпорядковує слабшу. Добре, а далі що з тим робити? Кайся. Добре, і? Тобто, власне, про це поговоримо пізніше. Гаразд, не затримуємось тут. Чому через іншого ти піднімаєшся? Тому що, коли ти в іншому проживаєш, реалізовуєш на фізиці, виводиш на фізику той стан, який в тебе вже є з Богом, в тебе замикається коло між духовними провідниками і фізикою. І коли ти це виводиш на фізику з кимось одним, потім воно запускає круг теж спілкування такого ж самого з іншими людьми. Тому Ольга каже, дружба – це пізнання самого себе в іншій людині. Але ж самого себе, який потоваришував з Богом. От цей ключ ніколи не можна загубити. От в цьому є секрет дружби. От оцей головний ключ. Не загубити його, далі ви можете розвиватися і оцінювати себе, свої стосунки з іншими, любов до інших і так далі. Прийняття має бути безумовним, беззастережним і неупередженим. Вау! От, і це можна назвати за дружбою, але не безумовне, беззастережне, неупереджене підпорядкування свого его чужому чи чужого его свому. Я таки бачив тих молодих людей, знаєте, в тому чуттєвому запалі, які кричали говорили потужні слова, чи саме кричали потужні кричалки, але ж вони не розуміли, що вимовлене слово потім вимагатиме звіту. Не можна будь-що оголосити на спільноту, а потім сказати, що ти за не відповідаєш. За кожне слово людина дасть відповідь. Тому що вона, озвучивши його, запустила коло, і оце коло причини наслідку вертається на її голову.
люди, які живуть на фізичному або чуттєво-ментальному сприйнятті, не вміють ось так приймати іншу людину. Бо тільки безумовне, незастережне і неупереджене прийняття провокує, приводить до того, що між вами відбувається процес налаштування на глибокому рівні серця і свідомості. От це, власне, ці стани налаштовують. Це називається полюбити зверху вниз. Оце єдиний тип любові, про який Ольга й говорила. Підключення до єдиної субстанції через друге дозволяє полюбити ближнього. Без цього зверху вниз полюбити неможливо без нього. Бо его-програми неминуче вступлять в конфлікт. Це те, що я вже пояснював, я вже цю тему вам тут щойно перед тим пробував розкрити, коли я говорив про тих два шкла, чуттєве і ментальне. Якщо ви між ними б'єтеся, вони вступають в конфлікт. Ви вступаєте в конфлікт, бо ви не розумієте, куди ви летите. Ви думаєте, що іншим вам заважає вилетіти. Неможливо полюбити знизу вгору, це за допомогою его-чуттів чи его-думок, навіть при сильній пристрасті та взаємній симпатії. То, що люди дуже часто в сучасному світі тратять, вони говорять про симпатію, часто брак там симпатії, пристрасті, вони то все розкручують, і як то зробити. Насправді вони розкочегарюють тільки машину чуттєву. Дай Боже, щоб те, що не було взагалі, не просто симпатія, а машина пристрасті, щоб це не були взагалі з несхідних планів енергії через чуттєве провідник пропущень. Тоді це вже доходить до пристрасті. Але це все одно не дає нічого, бо це, знаєте, якби клей, який склеює два шкла чуттєвих між собою. Тоді ви в одному просторі літаєте, б'єте по крилах один одного, але не можете вилетіти. І разом перебуваєте в одній коробочці. Але ж ви не свобідні, ви не любите Бога, Він вас любить, тільки ви не чуєте, як Він вас любить. І тоді в вашій сім'ї цього немає, ви не є свобідно в польоті до Нього. Бо тільки в польоті вверх до Нього ви можете розвиватися спільно. А якщо ви б'єтеся в чуттєвих шклах і ментальних, про яку можна далі дружбу говорити? Адже его створює зону неминучої анігіляції, охолоджуються почуття, розпадаються сім'ї, люди стають чужими. І нічого ви з тим не зробите. Дружба породжує, і от формула дружби. Дружба породжує співприсутність. Ви просто хочете бути біля тої людини. Співприсутність породжує злиття душ. Ви є разом, ваші поля налаштовуються. Відчуття єдності двох або декількох людей в загальному вібраційному полі, от що ви відчуваєте. Ви маєте щось більше спільного, ніж всі інші люди. Людина, знаходячи друга, долає зону двоїстості. Бо вона відчуває, що вона має спільну зону серед такої ж самої кількості інших людей, і ви чимось настільки схожі, що у вас з'являється своя мова, свої погляди, свої історії. Так воно дійсно є. У вас свої інтереси. Людина, знаходячи друга, долає зону двоїстості, межу тяжіння і відштовхування. Це цікаво. Все, що нижче цієї межі, не є дружбою і може певних обставин стати ворожнечою. Це очевидно. Тому коли люди кидаються словами «друг», не розуміють, що якщо вони не відповідають тій дружбі, то вони перевернуть це все в ворожнечу з часом. Духовна енергія сплавляє особистісні одиниці в єдине поле соборності, де двоє і троє поєднані єдиним духом, там Бог серед них. Це вже безумовний рівень любові. Власне, коли ми говоримо про любов в Бозі, і тоді вже може появитися і третій в сім'ї, або ви можете притягнути третю людину у ваші стосунки. Але це вже тоді і радіація, це те, що запустила Христова Церква, коли вони дійсно, полюбивши Христа, могли один до одного ставитися в кращий спосіб. Пізнання себе не тільки в іншому, в другому, а в будь-якій іншій людині – наступний щабель до безумовної любові до свого ближнього. Це безумовна любов, це взагалі сама чиста любов. І далі вже Ольга говорить про це, що такий справжній друг, як він вміє відокремити вчинок від грішника. Це вже тонкощі самої тої дружби, про яку ми хочемо з вами поговорити в наступній вже трансляції для спонсорів. Але тут за QR-кодом я хочу з вами поділитися цією піснею. Якщо ви з телефона можете класнути на екрані, якщо ви дивитесь на комп'ютері. Це, власне, пісня про дружбу Франца Піноча. Він недавно її записав, кого можна кликати другом. Будь ласка, собі перегляньте, послухайте, Франц дуже гарно її наспівав. І Тома Кімпійський, закінчуємо, власне, його словами. Він казав: «Не покладай віри на друзів і ближніх. Не слід вірити кожному слову, але кожна справа повинна обговорюватись обережно і терпляче. Чоловік досконалий не буде легковірним до будь-якої розповіді, бо знає тлінність людську. Хто має цю мудрість,
той не стане вірити без роздумів будь-яким людським словам. Не буде передавати вголос чиїсь думки. З мудрою і розсудливою людиною веди свою пораду, перше, ніж почнеш слідувати пораді своєї думки. Тобто звірка. Оце, власне, внутрішня перепровірка, але не передавання чужих думок, не довіряння огульно всьому, що вони сказали. І далі Вова каже ще, дружба по максимуму – це дружба є у вищому тлумаченні. Вона пропонує повну довіру людині, але по максимуму і людини, яка довіряє Богові. Друг не буде заохочувати твої дії, він просто відсторонить твій вчинок від тебе, подібно до Христа, який любить грішників, але не видить гріх. Так от, подібно до Христа – це уподібнившись до Христа, тобто війшовши в дружбу з ним, а не формально наслідуючи його від свого розуму. Ось, власне, і про ці секрети радості та смутку ми вже поговоримо з вами в наступній трансляції. Якщо комусь цікаво, заохочую вас. Ви можете Любий рівень спонсорської підписки вам дозволить перейти до другої частини. І це вже буде інша тема, на яку ми з вами поспілкуємося. Друзі, дякую за вашу участь. Було приємно поспілкуватися з вами. Всіх благ і до контакту через місяць.